Кришталево свіже повітря, велич гір, цілющі водойми та неймовірна краса тутешньої природи – це все Нижній Бистрий. Здавня він має свою родзинку, переправу через річку Ріки. І не лише повітряні, але й підвісні. Підвісні мости стали своєрідною візитівкою нашого Нижнього Бистрого. Завдяки повітряній переправі Нижній Бистрий став відомий далеко за межами не лише району області, а й за межами країни. Самих підвісних мостів у нашому селі нараховується 5, то як підвісні мости першої черги, і є безліч ось таких, наприклад, місточків, переправу через різні гірські потоки, без яких практично неможливо переходити людям з однієї сторони на іншу. Візитівка села передусім життєва необхідність для місцевих, однак наразі ця необхідність стала ненадійною, більше того, небезпечною, адже мости потребують відповідного догляду, ремонту та укріплення, чого через відсутність коштів не мають роками. Нам треба міст, обов'язково міст, це такий міст ненадіжний, гнилий, його треба поправити, взагалі зробити таке, як обидись могла і машина пройти, нам треба щось нести, треба нам щось, та все на плечі, так не може бути. Та би держава нам таке одно не поклала міст. Місцеві кажуть, уклінно просять держави побудувати хоча б один міст, де б могла проїхати автівка. Півроку тому на мості, що сполучає Меледюк із Бистрим, трапився і нещасний випадок. Так що, їхали з мотоблоком, бо другому не можна ні чим тут доїхати, нічого не привезти. Там щось став вроді, міст провалився, доска ця провалила. Я з мотоблоком, ще зі мною був малий внук. Він у річку впав, я за ним скочив, місто, мотоблок повис, троса його задержали. Якби не троса, то я б вже точно, мене б там придавило і малого теж. До слова, кілька підвісних мостів знаходяться на балансі Нижньобистрівської сільської ради. Бюджет села незначний, тому фінансування переправ таке ж, каже голова села. На території нашого села є 4 підвісні мости через річку, ріка, які стоять на балансі. Інші, дуже багато яких є у нас на території села, місточки, вони не є на нашому балансі. Як кажуть, з давніх давен люди будували, місцева влада чим могла, тим їм допомагала, чи спонсорську допомогу, чи ще місць. Но на ці 4 мости, що є на балансі, сільська рада все вишукувала кошти, чи в своєму бюджеті, якщо вони були, чи залучали якусь спонсорську допомогу для того, щоб закупити дошки, чи якесь обладнання для того мосточка. Тож час від часу, по можливості, місцева влада ремонтує підвісні мости, однак виявляється, цього замало. Разом з тим, що вони несуть у собі туристичну привабливість, вони є ще великою проблемою для сільської влади, тому що з часом такі самі дерев'яні настили, вони руйнуються, провисають самі канати, що утримують їх, і тому часто населення нарікає. Місточки через потічки також аварійні, селянам часто треба їх ремонтувати самотужки. Старе дерево погнило, та й усе. Чоловік вийшов із трактором і проломився. Надвоє, мосток надвоє переломився, бо чоловік як скакав, добре, що не заглушився. Голова була у нього, і ключиця все поламано. Ну, його повезли в лікарню, ну і на больничному довго буде. Проблема в нас із цими мостами постійно. Тут не лише сись один, там ще один є мост, міст такий. Просимо в голови, голова каже, ці мостки не на балансі, коштів на них не є. Тут велике місто через річку провисає повністю, доступу до на цей приселок взагалі ніякого не є, зовсім. Ні машина не їде, нич, абсолютно. Тут із цього мостка маленького, неділі дві назад, тому чоловік упав з трактора. Машини усі по дворах стоять, потім до тим стороні, що вже люди не хочуть приймати. Ну, що. У мене є машина другого, третього, наприклад, не йде додому, не можу доїхати з машиною. На території села Нижні Бистрі є багато підвісних мостиків і багато опорних мостиків. Значна частина з них вже з часом прийшла в непридатність, несучі опори підгнивають, і ці мостики потрібно постійно підремонтовувати. Багато депутатів долучилися до цієї проблеми, було закуплено частину матеріалів, майже вся, були
за рахунок міні-ГЕС подані несучі опори на цей мостик. І, відповідно, дуже добре, що громада цього присілка, а саме це Мілодюк, долучилася до того, щоб були встановлені і ці опори, і доски. Тобто люди своїми силами, скажімо так, поставили матеріали, які їм дали депутати. Тому ще раз хочу подякувати депутатам, які долучилися до цієї проблеми, і тим жителям, які зразу вже поставили ці опори, зробили цей місток, і зараз переправа нормально працює. Втім, мости не єдина проблема в тутешніх селян. Пані Анна нарікає на постійний шум, адже річці штучно змінили русло, і вона протікає дуже близько. Крім того, водойма почала підмивати берег, на якому жінка живе. Шум безконечний, ми усі луків прижили. Над прірвою знаходиться ще й дорога, що веде до інших житлових будинків присілку, тож і тут чатує небезпека. Ти тільки той із берега, що впасти на зарінок, так як із другого поверха десь упасти на зарінок. Тут найся покачать, ці п'яні всякі люди ходять. Покачаться там все розоб'є, там де вони є.